Олег Ляшко, Радикальна партія. Сьогодні внаслідок російської агресії проти України 1,5 мільйона українських громадян є вимушеними переселенцями, біженцями на своїй рідній землі. Це люди старшого віку, це немовлята, це школярі. Я питаю уряд, я питаю українську владу, я питаю парламентську більшість. Чи знаєте ви, як живуть ці люди? Чи є в них робота? Чи є в них житло? Чи є в них заробітня плата? Чи є у них засоби для існування, для того, щоб прогодувати свої сім'ї? Я переконаний, що ви не знаєте відповіді на ці питання, тому що люди кинуті на призволяще. У нас по Україні тисячі закинутих хат, недобудованих довгобудів, які могли бути коли школами, лікарнями, ще чимось. Я неодноразово звертався і до уряду, і до влади. Давайте запровадимо програми кредитування, поставте в тих закинутих будинках вікна, двері і дайте можливість людям, переселенцям на своїй рідній землі, дайте можливість їм перезимувати, щоб вони не по підвалах сиділи, холодні, а щоб мали хоча б мінімальну увагу держави. На жаль, цих програм не запроваджено. Сьогодні переселенці мають платити тисячі гривень для того, щоб зняти своє житло, щоб було де перезимувати зиму. А держава могла б запровадити пільгові кредитні лінії для того, щоб люди могли облаштувати хоча б тимчасове житло. Я вимагаю від уряду, я вимагаю від президента, я вимагаю парламентської більшості згадати про українських громадян, які сьогодні через те, що їх влада не захистила, через те, що їх влада залишила на призволяще, вони вимушені були позбутися рідного дому. Я вимагаю від вас захистити українців.